36 виїздів вже довелося здійснити підрозділам Державної служби з надзвичайних ситуацій у Запорізькій області з початку року. Про це повідомили сьогодні під час прес-конференції. 16 викликів надійшло щодо пожеж. В них загинули 4 людини. Не менш резонансний случай, випадок стався 1 числа о 12:43 в місті Запоріжжя, Комунарський район. Провулок безіменний 10, у приміщенні літньої кухні горів диван на площі всього 1,5 квадратних метра, але внаслідок пожежі загинуло 2 особи, чоловік та жінка. Нашими підрозділами було швидко ліквідовано, але внаслідок отруєння та опіки вони загинули. До управління патрульної поліції Запорізької області у період новорічних свят надійшло більше тисячі повідомлень. Найчастіше це звернення інформаційного характеру, сімейні сварки та хуліганство. Також протягом цих днів поліцейські зупинили 13 водіїв в стані алкогольного сп'яніння. Протягом святкових днів, це 31 грудня та 1 січня, патрульні поліцейські на території нашого міста опрацювали 1146 викликів по лінії 102. З них 325 повідомлень містили інформацію кримінального характеру. На території нашого міста за ці дві доби сталося 14 дорожньо-транспортних пригод. Серед них 11 оформлені за статтею 124, тобто звичайні ДТП без травмованих осіб. І в трьох випадках були травмовані особи, однак, на щастя, травми там не серйозні.